Ваше місце призначення знаходиться праворуч. Привіт! Це відео для справжніх фанатів Гаррі Поттера. Сьогодні ми з вами відвідаємо головні місця, присвячені Гаррі Поттеру у Нью-Йорку, які можна відвідати навіть безкоштовно. А як саме, ви побачите у кінці відео. А почнемо ми з виставки Гаррі Поттера у Нью-Йорку. Ціна квитків $35 на дорослого і $25 на дитину. Спершу вам видадуть браслети, завдяки яким будуть оживати всі інтерактивні стенди. Після цього вам треба зареєструватися і ввести свій емейл, на який потім прийдуть ваші досягнення. І ось ви уже у світі Гаррі Поттера. Ми відсканували свої браслети і на мапі Мардера з'явилися наші імена. А 3D-екрани створили атмосферу Гогвартсу. Далі ми зустріли портрети відомих чаклунів. А ось гладка пані, яка веде до зали гуртожитків. Тут багато інтерактивних зон, можна побачити себе у сортувальному капелюсі і сам капелюх. А ще багато костюмів, у яких знімалися або будуть зніматися актори фільму. Наступна зала чарівних паличок. Тут можна трошки почаклувати і відточити навички заклинання. Велика зала вражає. Тут і посуд, з якого їли гогвартці, і свічки над головою. Просто вау! Це інтерактивна зона, у якій можна зробити зілля. Який інгредієнт потрібен? Читай. А тут можна побачити своє майбутнє і отримати бали для вашого гуртожитку. І проходячи через Грифіндорську вітальню, ми потрапляємо до оранжереї номер 3, де росте корінь мандрагори. Зараз закривайте вуха. А ось тут ти побачиш свій страх, точніше ховчика, привида, який набуває його форму. А ще ти можеш створити свого власного патронуса. О, собака! Собака! Наступна кімната тричаклунського турніру. З першим завданням, де треба було подолати дракона. І ось ми у гостях у Гегріда. Ура! Наша найулюбленіша зала, де можна пограти у квідич. Це часоворот. До речі, у мене є такий самий медальйон. А де я його придбав, побачите у кінці відео. А це летить ключ, який переносить вас у різні місця. Проходимо дерево, з якого роблять чарівні палички. І ми в будинку Дурслів! А наприкінці виставки можна потрапити до потаємної кімнати Салазара Слизерина. Дуже багато цікавих експонатів у залі реліквій. Це, ну, Пуффендуя. Це реліквії, це факультетів. А це Слизерином немає. А це вже Марічка вирішила вбити Волан-де-Морта. Наостанок сито спогадів. Як же без нього? У ньому навіть можна побачити себе. При виході з виставки ви бачите досягнення вашого гуртожитку. І як же наприкінці не випити пляшечку вершкового пива? За $10! Виставка Гаррі Поттера ще є у Макао, Барселоні і у Мюнхені. Тому не втрачайте свій шанс. А ми полетіли далі. Ми опинились на бродвейському спектаклі «Гаррі Поттер та прокляте дитя». Ціна квитків від $90 до $450.
Але дешеві квитки можна виграти в лотерею і теж сісти на гарні місця. Тут також можна побачити головні символи фільму і потрапити в Міністерство магії через телефонну будку. Ви можете придбати одяг, іграшки або завітати у магазин різних смаколиків. А, є, це шоколадна лягушка? Так. Можна спробувати? Чого ти тільки немає? І шоколадні палачки, і попкорн, і звичайне ж вершкове пиво. До речі, воно тут найдорожче, коштує аж $12. А ще тут є дивні солодощі з магазину «Відьмацькі витявки Візлі». Можна за свій рахунок берти це може бути з підгузком смаку. Зала невелика, вона камерна, тому буде видно з будь-якого місця. Все, вона пострибала. Дивіться, яка в мене шоколадна лягушка. Зараз я її сижу, щоб вона не стрибала. Покажи. Уже стрибає. Покажи. І картка в неї попалась. До речі, нам все-таки потрапили цукерки зі смаком тухлих яєць. І таке враження, що і підгузки теж. Ну що ж, чекаємо на початок шоу. Нам вдалося зняти лише пару кадрів. Але це було неймовірно класно, супер-пупер. Це не мюзикл, а справжній спектакль. Але для тих, хто погано знає англійську, радимо прочитати спочатку п'єсу. Ну що, летимо далі? А тепер, як і обіцяли, покажемо, як попасти у світ Гаррі Поттера безкоштовно. Отже, це магазин Гаррі Поттера у Нью-Йорку. Але виглядає він як справжній музей. Це два поверхи чарівного світу. При вході у магазин ти потрапляєш у розділ чарівних паличок. Тут так багато різноманітних видів, що ми навіть знайшли свою українську. Ukrainian Iron Belly. Паличка. Український залізопуз. Все. Український залізопуз? Це дракон. Такий є. Це така паличка? Нам придумали ж. Нічого собі. Я вже жалію, що купив паличку у Гаррі Поттер Ленді. На верхньому поверсі є багато сувенірів, іграшок і, звичайно, одягу Хогвартсів. Але найцікавіше те, що між експонатами для продажу є справжній реквізит з фільму, який дуже цікаво роздивлятися. Це різноманітні кубки, валізи і кришталеві кулі. А різниця від музею в тому, що все це можна чіпати, розглядати, приміряти. Ну, а потім, звісно, і придбати. Грифіндор послали. Ура! А фоткатися тут можна просто у кожному куточку. Ще на верхньому поверсі знаходиться Марічкін рай. Саме тут продається мій найулюбленіший напій – вершкове пиво. До речі, тут воно найдешевше і коштує $7. А ще на ньому фірмова етикетка з Empire State Building. Ну що, спускаємося на нижній поверх. Тут знаходиться вогнеблискавка та зона щоденного віщуна. А це кімната для тих, хто любить почитати. Тут є усі офіційні видання книжок Гаррі Поттера і фантастичних звірів. А це зона темних сил. І стенд з брелошками, біля якого ми зависли на хвилин 20. І, звичайно, зона прикрас. До речі, саме тут я придбав свій амулет часоворот. І нічого не зрівняється з емоціями, коли ти випиваєш пляшечку баттербір у справжньому барі. До речі, тут воно ще є і на розлив. І якщо береш дві склянки, кожна з них виходить по $6. Ну що, потеремани, тепер ви точно знаєте, куди піти у Нью-Йорку. Вирушайте до чарівних пригод, а в коментарях залишайте, що найбільше сподобалось вам.